когда ты станешь большим, сын, мне очень хочется знать. Мне очень хочется верить, что ты откроешься дверь и не бойся что-то менять. Вона телеведуча, організаторка свят, директорка благодійного фонду і при цьому мама 24/7. Життя Наталії – безпреривний рух, а діти – кращі мотиватори у будь-якій справі. Жінка каже, вона не замислювалася, шестеро дітей – це багато чи мало. Я чомусь собі придумала цифру 5. Але, як ви бачите, на цифрі 5 я не зупинилася, і вже 6. Я вже давно не кажу, що це остання дитина, тому що розумію, що я таке вже казала, і це вже якось смішно виглядає. Наша родина – єдиний і гармонійний механізм. Але без взаємодопомоги і розуміння не впоратись. Тому кожен має свої обов'язки, говорить Наталія. А взагалі кожен має обов'язок добре вчитися, слухатися і слідкувати за своїми речами, шкільними, за одягом, за взуттям. Тому що повинно, щоб всі були охайними. Наталія з чоловіком привчають дітей до роботи з маличку. Тож матусі допомагають і наймолодші. Я допомагаю по дому, допомагаю з Машенькою, мою посуду, підмітаю. Зібрати усю родину за сімейним столом – справа не з легких. Але тільки-но з'являється така нагода, шанс не втрачають. Після насиченого робочого тижня вихідні намагаються проводити разом. Куди поїхати? Недалеко, можна до на природу поїхати або погуляти. Наталія розповідає, вони з чоловіком завжди підтримують своїх дітей. Розуміють їх з напівпогляда та півслова. Хочуть бути прикладом у всьому. Кожен у родині Сивак знає – сім'я – це надійний тил, який допомагає здолати будь-які негаразди. Когда ты станешь большим, сын, мне очень хочется знать, дочь, мне очень хочется верить, что ты откроешь все двери, не бойтесь что-то менять. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».